5 листопада в Центральній районній бібліотеці пройшов літературно-музичний вечір. Захід приурочений Дню української писемності та мови. День української писемності та мови відзначається 9 листопада. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. За традицією в цей день покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою. В бібліотеці ж Алла Кабушка разом із вчителем української мови та літератури школи номер 4 Людмилою Кулинич для учнів 10 Б-класу організували літературно-музичний вечір. Я бачу, як ви приймаєтеся любов'ю до рідної мови. Будемо разом працювати, щоб ми ще більше, щоб ми ще глибше з вами осягли свою рідну мову. Українська мова входить до трійки найкрасивіших мов у світі. Її визнали другою за мелодійністю після італійської. Найдавніша згадка про українську мову датується 858 роком, а вперше прирівняна до літературної – в кінці 18 століття, після виходу поеми Енеїда Котляревського. Про розвиток мови старшокласникам розповідала Алла Кабушка. Учні, в свою чергу, декламували вірші рідною мовою. В залі оформлена книжкова виставка, де представлені різні підручники з української мови та словники. Все це прикрашено вишивкою.